Річниця Євромайдану у Миколаєві та нові керівники транспортного комплексу та Миколаїв-Пастрансу. Про це далі детальніше. В студії Валентина Гурова ми розпочинаємо телевізійні новини Миколаївщини. Вчора на Соборній площі, де на цьому ж місці у 2014 році стояв Миколаївський майдан, зібрались миколаївці. Це організатори та учасники Євромайдану у нашому місті. На це місце приходять вже вп'яте. Я вважаю, що це знакова подія для країни, і вона була конче необхідна, тому що це був переломний момент, в який змінилась історія. Змінилась історія країни, змінилась історія народу. Сьогодні ми прийшли згадати тих людей, які вийшли на протест, тих людей, що загинули, яких вже нема з нами, Небесну Сотню і всіх-всіх активних учасників Євромайдану. України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхне. Державним гімном, який учасники акції співають акапельно, розпочали мітинг. Ділились спогадами та говорили про сьогодення. Варто виходити було. Я сьогодні в Фейсбуці навіть написала, я ні про що не шкодую. Тому що, дивлячись, вже 5 років пройшло, дивлячись на ті події, я можу сказати, що наша головна вимога Майдану була виконана. Янукович у відставку. Слово мав кожний бажаючий. Учасники мітингу вишикувались колоною, йдуть вулицею Адміральською до меморіалу героям Небесної Сотні. Там відбудеться ще мітинг і покладання квітів. Мали йти Соборною та проспектом Центральним. Змінили маршрут через малу кількість людей. Прийшло 50 осіб. Адміральською вийшли на Садову до пам'ятника героям Небесної Сотні. Молебень за створення єдиної помісної церкви в Україні відслужили священники Кафедрального собору Кашпирівської Божої Матері. Єдину помісну церкву, поклавши наріжним каменем, апостольське правило, яке повеліває нам знати, що кожен народ, а серед них і український народ, повинен мати свого першого єпископа. Акцію завершили покладанням квітів до пам'ятника героїв Небесної Сотні. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Новим начальником управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Миколаївській міській раді став Дмитро Попов. Про це в середу 21 листопада в ході постійної депутатської комісії з питань економічної інвестиційної політики, планування бюджету, фінансів і соціально-економічного розвитку повідомив віце-мер Юрій Андрієнко. Сам чиновник зазначив, що тільки входить у суть питання проінформувати депутатів щодо стану справ у транспортній сфері, поки не може, оскільки знаходиться на посаді другий день. Нагадаємо, заяву про звільнення попереднього начальника управління Олега Манушевича було підписано мером ще у жовтні нинішнього року. А на посаду директора комунального підприємства «Миколаїв-Пастранс» призначили Віктора Бібіка. Представив його також віце-мер Андрієнко. Раніше планувалось закупити 20 комунальних автобусів, тепер мова йде вже про придбання 23 одиниць. Загальна сума з бюджету становить 73 мільйони 305 тисяч 600 гривень. Всі автобуси будуть знаходитись на балансі нового комунального підприємства «Миколаїв-Пастранс». Новий директор пообіцяв надати стратегію розвитку підприємства, інформацію про поточний стан справ максимум за 2 місяці. Це була остання інформація випуску. Я передаю слово своїй колезі Тетяні Макушевій у студії «Нового дня».